сказав, що йому бабуся завжди казала, що 500 метрів південніше. Але він вказував на місце, оце місце, на оцю гору вказував. Дивіться, ось той, о той пагорб, не з цієї сторони, оцей пагорб. Казав, що тут була церква, і там були рештки каміння, довгий час були рештки каміння. Навіть коли я сама свій там берег, то називається, таке лочище. Ми завжди ходили дітьми з мамою до церкви, от сюди напряму ходили. І там дійсно були великі каміння. Їх зараз потім за колгоспи ці каміння забрали, їх немає. Він казав, що була та церква тут. Але як, оскільки я бачу, хто збирав ті матеріали архівні, тобто різні ті на наведення приїхав відовики, опитували людей, церква була ось тут. По другій дані, була церква тут. І в 1899 році до 1899 року ця церква згоріла. Як вона згоріла? Дідусь мені казав, що залишили свічки в церкві, так йому переповідав його дідусь. І від цього сталася церква Владиріана, низенька, сталася пожежа. Тобто почало щось горіти, я собі так, ну, навіть я так думаю. Але ще одна є версія, що була гроза, і блискавка влучила в цю церкву. І вона горіла вночі, але дуже був сильний вітер. І з цієї церкви зняло хрест і принесло собі на то місце, і просто його поклало, той хрест, розумієте? І 800, коли ця церква згоріла у 899 році, то якийсь прийшов певний період, і в 1924 році ця церква будувалася. Я щось переплутала. Значить, церква згоріла, потім був відведений цвинтар, новий цвинтар був відведений, а на цьому місці в 838 році, я так розумію, заклали камінь. І вона десь вже на протязі того року почалася будівництво цієї церкви. Тому що є на відвідку церкви, є запис, 1838 рік, і дата, коли був закладений перший камінь. Це свідчить. Де ви закладені? Дивіться, в нас є ось. А Афанасій Японський і Петро Афанасій. Так. І тут ми бачимо архангела Михаїла і Гавриїла у виноградній різьбі. Ну і Благовіщення, третій ярус Благовіщення. Далі Христос себе житий, увінчує сонце, яке розуміє на все шість своїх світлих промінів. І тут так само Вівтер, поруч є ще один Вівтер, теж, але хто у фіру ближе бути не знаємо. Є Ісус Христос, бачите, як тут я звернув. І теча до Єгипту і голос Святий Дух супроводжує Божу Матір. Ну і тут хрест називався сучасно, то називали. Парти теж. Це парти, які тут були в церкві. Споконвіку. Споконвіку. Так, відколи та церква, ті парти були зроблені для старших людей. Просто коли та парта зайшла в моду, ну воно так було. Пофарбувалося. Так. Пофарбувалися. Ну, видите, це можна все відповідати. Але до речі, рекомендую, другі важкі за сусідньому собі. Вона не є пам'ятною ЮНЕСКО, але там церква все зроблена на натуральному, ну залишена натуральному. Просто де, не мальовано. І дуже гарний, дуже різдвений жителічний іконостас. Ви були там? Ну дуже гарно. Там дуже там, ото натуральне сьогодні. Запах дерева, там дуже мало людей залишилося. У нас, я думаю, що тут дали спеціально той доступ на Маріуполі, щоб я спотворити церкву. В радянські часи це можна було значно церкву впадати? Так, у нас є. Там, до речі, там є Народна Республіка. Народна СССР. Що це пам'ятка архітектури. А що так і прикрили? Вона лежала, я не знаю, вона там закріплена, в 63-му році ця споруда була внесена в Рейхстаг. Може, навіть в тому, що церква була